Сегодня патрульная полиция Онищук. Почему не выполнили дорожного знака 4-2 рух праворуч вантажного автомобиля? А чего он там стоит? Я не чую. Чего он там стоит? Для того, чтобы автомобили скеровывать на ваговый комплекс. На ваговый комплекс автомобили... На ваговый комплекс скеровывать повинен инспектор, а не знак. Это по-перше. По-друге, знаки стоят там без ГОСТу. И без чего? Не по ГОСТу. А ви як знаєте, і по-третє, тому що я знаю ГОСТ. І по-третє, жезл, яким ви мене спиняли, вже не дійствує. А вас зупиняв працівник трансінспекції, той жезл дійсний, скажіть, будь ласка. А ви чого махали? Ну, можливо, ви його не побачите, ви зліва. А зачем ви не махаєте, якщо він не дійсний? Ви скажете, що ви не бачили, то що я допомагаю. А куди ви знаєте, що я скажу? Ви повинні зупинитися на зрозумілий жест працівника МВС. Так написано правила дорожнього руху. Ну так, якби чому ви рукою... Чому порушили правила дорожнього руху, скажіть, будь ласка. Якщо їх порушен, пред'явіть докази, це раз. А по-друге, на що ви не махаєте, якщо його вже відмінили? Із-за того ви порушили правила дорожнього руху? Чи ні? Із-за того ви порушили я правила порушив? Дорожнього руху? Я щось не порушив? Не виконали вимогу дорожнього знаку 4-2, рух праворуч. Який встановив разом порушив? З табличкою 7-5-1, вид транспортного засобу, вантажного. Забороняючий знак був? Це був наказовий знак, який наказує. Це не інформаційний, так, а це з групи наказових знаків. Так, звісно. Почитайте, будь ласка, правила дорожнього руху. Ось тут зараз будемо читати. Принести вам правила? У мене є, я вам можу дати. Є правила? Да. Тепер передавіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи. Зачем? Зачем? Ну, для початку я би хотів знати, що вони у вас є. А по-друге, скласти постанову за невиконання вимог дорожнього знаку. На основі чого? На основі того, що ви порушили їх, не виконали їх ні вказівки. Для того, щоб чоловіка в чому-то обвиняти, треба мати веські основання. У вас які основання? Саме. Добрий день. Стоїть відеокамера на пусту. Мені все одно, що у вас там стоїть. Стаціонар. Докази. Раз. Достатньо буде мені кілька пояснень свідків. Їх зараз на пусту у нас тут предостатньо. Ви заінтересовані ліця? Всі? Ні. Звісно, всі. Ні. Зацікавлені особи – це працівники МВС може бути. І тут є багато цивільних осіб. Тобто докази будуть доложені до постанови. Тепер, будь ласка, приділіть посвідчення водія реєстраційні. Що я нарушив? Я щойно пояснив. Я нічого не нарушив. Всі документи на вантаж. Ой, ти ж. Добрий день. Що я нарушив? Інспектор. Інспектор. Інспектор, я щось нарушив? Я вже пояснив, я вже два рази говорив, що допомагайте. Ну, я щось нарушив? Не виконали вимогу дорожнього знаку, рух праворуч, знак 4-2. Докази. Це наказовий знак. Докази. Маєте бажання, пройдіть, будь ласка, на комп'ютері. Ні, так це ж ви маєте бажання. А комп'ютер я собою не можу носити. Ну, це ж ви... Це ж ви маєте бажання. Ви маєте бажання? Ви маєте бажання? Складайте. Ви маєте бажання подивитися так. Придивіть, будь ласка, мені посвідчення водія реєстраційного. На основі чого? На основі пункту 2.4.1 правила дорожнього. При порушенні, що я порушив? У пункті 2.4.1 написано, що на вимогу. На законну вимогу. На вимогу. На законну вимогу. Працівника габаритного вагового комплексу. А ви працівник вагового комплексу? Або працівника МВС, водій. Повинен передати документи. Передати? Передати, саме Вау. Слово там передати. Не пред'явити. А ви працівник комплексу? Я працівник МВС. Ну і що? Передати документи, значить, в пункті 2.1. А в пункті 2.1 зазначено. Посвідчимо я реєстраційні документи. Передати? Дивіться, правило передати. Дорожнього руху. Право ваш дорожнього статут. Руху, почитайте, передати. Ваш статут чи ні? Я з вами розговорюю. Добре. 2.4.1. Прочитайте, будь ласка. Ну і що? Це ваше місто не було обозначено раз на ваговий комплекс керового інспектора. Це два. Ні. І що шо-то? Дальше продовжайте. Це якби стояло в виїзній ваги. Дивіться, пане мене, з вами виїжджували. Секундочку. А яке ви отношення імеєте до вагового комплексу? Скажіть мені. Я з вами не розговорюю. Я з вами не розговорюю. А я ні. Старший державний інспектор Собчук Андрій. Працівника МВС, я є працівник МВС на габаритно-ваговому комплексі. Значить, яке ви отношення? Ну і що? Значить, я відношення маю чи ні? Ну а яке ви маєте отношення? Добре виконуєте їхні вимоги.
Що ви? Я що там прописано? Направлення яке, на рейдову перевірку. Яке ви маєте відношення? Буде складено на вас акт за незаїзд на габаритно-вагового комплексу. Відмову від проходження габаритно-вагового комплексу. Яке відношення я маю? Я вам зобов'язаний представитися, вам представився, показую направлення на рейдову. Та я з вами не розговорюю. Я розговорюю з працівником поліції. Там мені все одно. Одійдіть. Куди? От мене одійдіть. Я до вас не підходжу. Ну одійдіть. Буде складено акт про відмову від проходження габаритно-вагового комплексу. Я вас попереджу. Та що хочете робити? Я вас не знаю і не чую. Я розговорюю з працівником поліції. У нас є все фото, відео, фіксація. Посвідчення водія, реєстраційні документи надаєте. Інспектор, ну що? Ви надаєте посвідчення водія, реєстраційні? На основанні і чого? Я вам поясню. Пункт 2.4.1. Що ви поясните? Що я порушив? Що я порушив? Відмову з проходження габаритно-вагового комплексу. Ви зобов'язані надати. Ну що я порушив? Так, ви не надаєте, так ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь? Що я порушив? Ви відмовляєтесь надати посвідчення водія реєстраційного. Я порушив? Ви не прийшли, буде складено габаритно-ваговий контроль. Та я об'язан? Так, зобов'язані. Хто сказав? Хто сказав? Там знаки стоять, вони мовчать. Просто направляють транспортні засоби. Читайте внимательно, хто должен скеруватися автомобіль на ваговий контроль. На виїзних вагах, це стаціонарна вага. Да ви що, там є відповідні знаки? Ви що, іздіваєтесь? У мене вже куча відео є про цей ваш пост, так що не треба. Ну і замечательно. Можете робити все, що хочете. Складаю за заїзд, будь ласка, посвідчення мені адрес. Ну так що, інспектор? Пане, я з вами розмовляю. Інспектор, я розмовляю з працівником поліції. Я у вас даже не спрашивал, кто вы. Мне не интересно. Ну, мне не интересно. У нас будет складено акт про відмову від проходження габаритно-вагового комплексу. На основании чего? На основании чего? Как я відмовився? В письменной формі? А в якій формі? Пункт 2.4. Які це свідки? Це заінтересовані лица. Це за... Оце свідки? Ви свідок, молодой чоловік? З яких пор у нас работник поліції свідком являється? Ні, я вопрос вам задаю просто. А чого ви так борзо розмовляєте? Я вопрос вам задав. А, ви так говорите? Класно. Круте, ребята. Ну що, інспектор? Пане Врій, надаєте посвідчення водія реєстраційні документи та документи на вантаж? Інспектор. Чи відмовляєтесь? Пане Врій, надаєте документи? Ну що, інспектор? За істрою пункту 2.4 ви надаєте документи на транспорт? На основанні чого? Вам пояснили. На основанні 2.4. Я з вами не розмовляю. Я розмовляю з працівником поліції. Отойдіть і не мішайте. Чому треті ліца возле нас? Скажіть. Працівники Укртрансбезпеки. А що вони тут роблять? Працюють на габаритно-вагового комплексу. А що, чого вони сюди прийшли? Ви відмовляєтеся проходження. Хто вам це сказав? Я це сказав. Я це сказав. Я це сказав. Ну, слушайте, не знаю от словоблудієм займатися. Я все прекрасно слышу. Ви займаєтесь. Та можете так же само чемно одійти. Я розмовляю з працівником поліції. Чого ви вмішуєтесь? Чого ви вмішуєтесь? Я розмовляю з працівником поліції. З працівником поліції. Основання чого? Що я нарушив? Не вимо дорожного знаку 4.2, рух праворуч, вантажного руху. Це просто тобі. Ви порушили правила дорожнього руху. Докази. Я вам що, є пояснення свідків. Є мене відеофіксація. З яких пор заінтересовані ліца являються свідками? А які? Вони не є працівниками МВС. А що вони тут роблять? Працюють. У вас тут що? Працюють. Зговор? Дивіться, пане водій, це зговор. Корупційна схема. Ви надаєте посвідчення водія? Корупційна схема. Це фірмі Версаль. Ти зняв? Ви відмовились. Вас попередили, буде складно на вас акт. Відмовився я? О, без мене мене женили, да? Клас, давайте. Відмовились? Класно, давай, женіть далі людей.